Є інформація, що ви не даєте людям збирати. Безоплатно, сухостій. От ні, не можна. Чому? Ми можемо провести це у правову площину. Значить, воно в правовій площині. Конституційні норми. Що не заборонено, то дозволено. Чому ви не дозволяєте? Я розумію. Ви праві. Ні, громадам треба давати. Звичайно, ми будемо приймати рішення. Ми будемо йти всім громадам на зустріч. Ми, напевно, визначимо з вами таку дорожню карту подальшу, де зобов'яжемо лісову охорону, аби в ті дні, коли населення йде в ліс збирати оцей вальожник, дійсно, цей хворост, його можна забирати. Санітарна рубка, я знаю, що залишається. Люди хочуть зачищати. Я знаю, що захарашений ліс, він не прибирається, не вистачає у вас сил і засобів. Хай люди приходять і збирають. Під наглядом лісової охорони. Ми даємо і лісники біля них. Під наглядом лісової охорони можемо. От ми визначимо день, наприклад, там, я не знаю, середа, субота, два дні, яких є. Щоб лісова охорона особисто супроводжувала, перевіряла, щоб не пиляли ліс, да? Але щоб збирали ліс безоплатно собі і забирали на дрова. Це треба було і зробити давно. Щоб ми будемо звертатися до вас. Старші люди кажуть, що у них немає грошей, їм продають цей ліс, слухайте, той, що вони можуть підняти, той сухостой.